Група, серед яких була дівчина, обікрала банкомат в ніч з 8 на 9 листопада. Він знаходився на першому поверсі багатоповерхівки на проспекті Корабелів. Вибух міг призвести до руйнування будинку. Травмованих немає. Правоохоронці затримали підозрюваних. Всі особи затримані в порядку статті 208 КПК України. На даний час їх дії кваліфіковані за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка, вчинена організованою групою, особливо в великих розмірах. Проводяться слідчі дії. При них були виявлені знаряддя злочину, це газові балони, за допомогою яких вони здійснювали вибух цього банкомату. Закачували газ та за допомогою дроту через детонатор давали імпульс для підриву.